Помните, нашу Валер'янівку писали люди в обласну газету. Мешканці цього населеного пункту дуже переживають через те, що у них в їхньому селі погана дорога. Вони навіть писали листа в усі інстанції, навіть, як я вже говорила, в газету з проханням, щоб поремонтували дорогу. Бо саме через те, що тут погане покриття, люди і виїздили, тому що автобуси не ходять, магазин зачинився. І ось так з року в рік людей ставало все менше і менше. Але все ж таки люди у селі цьому є. Вони живуть тут попри погану дорогу, попри те, що немає магазину, садять городи, зустрічають зими, зустрічають весни і, в принципі, говорять, що їхня Валер'янівка найкраща. Ось така звивиста і щербата дорога заводить нас до Валер'янівки – села, яке знаходиться неподалік Рожищ. Кокошна трава, клумби та птиця, яка метушиться біля ганку, видає те, що в цих хатах живуть люди. Проте ступиш крок, і тут як тут непролазні хащі, які колись були чиїмось подвір'ям. Від дороги тут були дуже великі хащі, і я, чесно кажучи, не відразу роздивилась, що тут є хата. Це для мене такий був шок, що в таких заростях є така добротна хата. Але отут, коли ближче ми підходимо, бачимо вікна забиті дошками. Тут зрозуміло, що вже давним-давно ніхто не живе, тому що колись ось клумба якоїсь господині, вона вже перетворилася теж в суцільні хащі. Лише ось ці гарні такі квіточки нагадують, що тут були люди, працювали на своїх клумбах, на своїх городах. Бачимо, садили полуницю, вишні, сливки. Ну, а зараз тут глуха-глуха тиша. Переважна більшість мешканців – пенсіонери, які колись працювали у місцевому колгоспі, який розпався в 90-х. Нині чимало хат пустує, деякі слугують дачами. Пані Галина мешкає у Валер'янівці з 60-х років. Скажуть, що бабу сфотографували, і баба... І телевізор ще попав. Жінка пам'ятає це село таким, коли тут в кожній хаті жили люди, а нині багато пусток і дорога, яка з руками стає все гіршою. Щоб ви бачили, як ми ще тут строїлися, яка тут була дорога. Тут не можна було ноги витягнути. Така була дорога. Ну, то вже потім, то як я знаю, тут робив на дорожньому, там тієї дальшої хати. Робив чоловік такий, то він в дорожньому робив, то він ту дорогу ото туди построїв. Биків тримали, худобу, гроші всі з книжок попропадали, забрала та держава, і отак живемо. От тако тепер, що тую пенсію капнуть трохи, та й так і живемо. Нещодавно пані Галина захотіла посадити біля хати молодий сад. Каже, хоче залишити своїм дітям саме таку згадку. То я закомандувала, кажу, ото пам'ятка дідова, що ми садили, а тепер ще посадіти, щоб ще бабина була пам'ятка колись дітям. Ми старалися, ми... Не лежали. А хіба українці не стараються? Місцеві скаржаться, на їх Валер'янівку ніхто з можновладців ніколи не звертав уваги. Справлялись люди зі своїми проблемами самотужки. Сказали колись мій тато, покинув за залізницею, як за границею. Ну, ми нікому не потрібні. І здається, і Луцьк видно, як лісу, якби лісу не було, Луцьк видно, і Рожище видно. Але ми нічого не маємо з того. Це поки був колгосп, була бригада, то ще якось трохи до нас і їздили, як треба, волонтерство щось. Так, от самі знаєте, як то. А як колгосп, коли він був, той колгосп, і коли занепав? Занепав ото, як перебудова почалася. Ото землі стали розпайовувати, розпайували землі, і там і пішов той колгосп. Як небожчик Стрижевський був в 60-х роках, до 70-го по казармії прийшов, то перед армією трохи була зарплата за Стрижевського, а після вже пішло все на смарку. Що, як почало занепадати, то як ви пам'ятаєте? Як голова колгоспу помінявся, так і все почало западати. Скорочувати почали, да? Людей, роботи? Людей ні, але вже не та зарплата була, і не мав де збувати того. Раніше то хто зна, куди він відправляв, і худоба була, тут бригада була. Зараз вирили кар'єра на тому місці, і нема нічого. Одначе тепер, нарікає Микола Васильович, малої пенсії ні на що не вистачає. Каже, зараз йому жити стало значно тяжче.
Як для мене то тяжко, бо нічого сам не зроблю. Все купи. Дров купи. І кого хто молодий, діти поїдуть, куплять що. То того. А сам куди? Я нікуди не зайду. Ви не маєте того здоров'я і. А як от ваші дні проходять? Як ви, чи маєте якісь от заняття своє улюблене, наприклад, рибалка це може бути, якщо якісь є? Якби не травили в стиру риби, то я кожен день рано в 4 часа пішов і до 9 посиджу. А зараз зайдеш, а риба зверху плаває, зіпає, здихає. Риба здихає? Ну а що ж? А коли це почалося? Травлять. Як з весни вона почали цей рік, в той рік, то два рази десь тільки пустили ту воду. А цей рік з весни почали і так нема. Люди розповідають, колись у селі функціонував будинок культури і навіть ФАП, але і їх не стало. Да, там було з боку був медпункт, і вони десь напалили грубку, а воно дерев'яне було, і пішло воно з димом. Не ходять сюди й автобуси. Та настільки давно, що єдина зупинка у селі зросла бур'янами. Але місцеві згадують, як ось сюди пустили рейсовий автобус. І це була неабияка подія для селян. Але тішились недовго. А знаєте, що перестала їздити? Через те, що не їздили люди, і то, і дорога погана. Раз, людей мало, і воно їм не рентабельно, і вони з самого початку, ой, як дали на маршрутку, це таке було, то таке в житті ніколи на Валеріанівку не їздив автобус. Знаєте, кругом їздив автобус, а сюди не їздив. А то, як дали маршрутку, то таке було щастя, Боже, три рази на день маршрутка їде, люди десь трошечки їздили. А потім, ну, не кожен же ж день хтось їде, скільки ж тут тих людей. 100 людей із тих, хтось собі там має машину, хто не має машини, той ніде не їде. А той, хто десь їде, то їде ровром, чи кажу, чи як там, чи пішком, а чи навіть на ту маршрутку, як йде на роботу. А не завжди та маршрутка пасувала, щоб на роботу, бо вона їхала, я не пам'ятаю, в якій годині. Ну що, з роботи не можна на неї було приїхати. І через те, а то як, той, хто не їздить, не ходить на роботу, той не має за що їздити маршруткою, ні? То вже сидить вдома і так от через те, що не їздили люди, і потім зробили, що їздив тільки два рази в тиждень, четвер і неділю, а потім якось, щоб взагалі один раз, і вже потім перестала зовсім їздити. Кажете, як було, яка була Валеріанівка? Я завжди завідувала тим людям, о, то мог би діда якась родина, що, тому треба було не казати, не завідувала, заздрила, які жили десь там на Руді. Їм близенько до школи, їм близенько на роботу, в них клуб, в них все, а в нас завжди було так. Але щось якась, то я тепер така, а якби була мудріша за молоду, то може би теж була де поїхала. Тож нині, аби поїхати у Рожище чи, скажімо, до Луцька, потрібно мати або велосипед, або автомобіль, який через погану дорогу доводиться часто лагодити. Без велосипеда в Валеріанівці нікуди. Ним і на роботу, якщо треба, то й до обласного центру через ліс, і навіть на закупи до Рожища, бо ж в селі немає магазину. Невигідно. Ті люди, що йдуть на роботу, собі йдуть з роботи, та й куплять десь по дорозі, ні? Як мені їхати було до магазина з 1,5 кілометра, чому їхати в ту сторону? Я собі їду з роботи, я по дорозі купила. А до пенсіонерів іноді приїздить магазин на колесах. Приїжджає машина, якийсь бусик приїжджає, привозить. Привозить товари всякі. Що привозить, які товари? І муку, і макарони, і олію, все привозить. Неподалік села прокладена залізнична колія, тож єдиний, так би мовити, громадський транспорт у селі – це електричка, яка тут зупиняється. Мешканці досі вдячні за це своєму нині покійному односельцю – Миколі Мамчуку, який фактично самотужки добився того, аби електричка зупинялась біля їх села. У нас не було ніякого ніколи зв'язку, у нас ніколи не ходив автобус, у нас не було ніякого зв'язку, а понад селом залізна дорога. Іде. І він добився того, щоб ставала електричка. То, напевно, вже теж років з 20, ні? Як стає поїзд, ні? Може, не 20? Ні, може, 20. Ну, років 15. І то його заслуга, бо він писав до Львова, і потім він їздив, певно, й особисто, і він добився того, щоб в нас була зупинка, і тепер ми маємо таку маленьку зручність. Валеріанівка – село з газом. Щоправда, свого часу не всі мали фінансову змогу підвести газ до своїх будинків. Одна з таких – пані Ольга. Вона досі опалює свою хату грубкою і готує їжу у печі. У нас, які люди проводили, що
ну, так ті стоячки поставляли, але не було змоги, грошей не стало. І так вони залишилися теж без газу. У нас мало по селі газу. Чоловік, може, 8 чи 9 з газу. Тут не піч, тут, ну, бачите, комфортні, що ми тут варимо їсти. Ага. Варимо їсти. А в піч, то там низом піч, сама піч. Що от там робите? Ну, що тут, накладаю дрова сюди у піч. Ну, стою на колінки, звісно, накладаю дрова, запалюю, воно вигорає, ну, хліб виробляю. І потім вже сажаю в це. Піч, як вигорить, вже все готове. І все, і вкладаю. А тут накладається теж дрова сюди, як ага. Отут палиться, ага. То тут накладається дрова, ну а тут вже падає це, попел сюди. А це? А то така духовка. Ну вона, ну гріє, ну ми от, наприклад, борщ, чи що я там зварила, щоб теплий був якось зимою, то кладу сюди, ставлю в духовку. І тут уже в духовці вони там тепло стоять. Зберігає, так? Да, так, зберігає тепло. Ну, звісно, до самого вечора нема того тепла, але ж як більше паліться, то й тепліше, як менше паліться, то й менше. Це мікрохвильок. Так, така колишня. Пора дрова. Дрова всі вигорили, я жар розгортаю, він ще полежить. Ну, така є спеціальна коцюба, така є спеціальна, що розгортає жар. Вже той жар погас, я бачу, що в печі, ну, такої жари нема вже, що вона підходить, температура до хліба. Жар той вигортаю, трошки оставляю, і вже ті бляхи сажаю туди, закриваю, засуваю шибра, і все. І хліб печеться. Ну, то шибер, що відкривається так, як на пару. Як от вариться до пари багато, то відкриває шибра, щоб пара йшла туди в комін. А там ті шибри, ага, ну, то шибер є, що до печі, і шибер є, що сюди, до коміна. Колись тут була і початкова школа, але нині місцеві діти їздять на навчання до сусіднього населеного пункту шкільним автобусом. Одначе, коли розпочалось навчання в онлайн-форматі, дала про себе знати ще одна проблема. У селі через близькість до залізничних колій дуже проблемно прокласти інтернет. Принаймні так пояснили людям провайдери. Нема такого того кабельного інтернету, а такий цей мобільний, то він, ну, не тягне погано, да. А якщо є тришкулярі і студент, і всім треба вчитися, то трохи не вистачає. Пані Олена – мама 5 синів, і подумати не могла, що буде мати таку велику сім'ю. Жінка є корінною мешканкою Валер'янівки. Каже, ніколи не мала думки, аби покинути своє село. В селі жити добре. Як прийшла в хату, стоїть літра меду. Де взялася, хто приніс? Ну, але подивилась відеречкою. Ага, значить, той сусід приніс, бо той відеречкою дає. Як в банці, то буде другий сусід. Саме тут зустріла на дискотеці свого майбутнього чоловіка. Разом вони вирішили, що будуть працювати на своїй землі і зайнялись фермерським господарством. Позичили гроші, купили трактор, купили плуг. Паїв своїх трошки було. Забрали землю, кого ще кого збували, вже землю давали, забрали землю, де почали. Нічого не знали, все вчилися на своєму кармані. О. А було таке, що попадали отак от на гроші? Попадали постійно, поки не навчилися. Цього року сипемо все в гараж, бо якщо віддавати те, що зараз дають, то можна зразу скручувати манатки, продавати комбайни. Гектар пшениці разом з пайовиком, те, що дати от людині ще за пай, це вкладаєш приблизно 23-25 тисяч гривень в гектар пшениці. От сьогодні молотив одну площу, ну така там земелька не супер, пісочок, от, дала по 40 центнерів. От по чому її треба продати, щоб 24 тисячі хоча б вернути. 4 тонни пшениці. Пан Олександр каже, окрім зернових, вирощує ще і малину та полуницю. Запевняє, останні роки займатися цією ягодою вигідно, хоча так було не завжди. Один рік був, що ми взагалі її не збирали. Чого? Ну, бо не варто було її збирати. Просто вона так
перегнила фактично все? Так, да, вона так усталася. Ну, щось там хлопці хотіли на телефона зарубити, то вони там підуть, назбирають, я сяду машину завезу. Нині у сім'ї Лавренчуків гаряча пора – жнива. Ще з прицепчик на молочу і треба їхати додому, бо ще ж малина стоїть, дощу нема. Що буде там на малині робити? Треба поливати, треба подживляти, зараз тиждень-два треба буде починати збирати. Працює на полях та біля господарства Олександр Лавренчук не сам. Допомагає дружина, а також долучаються і старші сини. Олена Лавренчук каже, кожен має свої обов'язки. Ну, коровами дую і молоко там переробити, то я займаюся. Ага. До свиней я не ходжу. Там свиньми, я хіба часом зайду подивитися, які вони там. Ну, корам то, от же Ігорка питається, а що то він ще може робити? Корови приводить, і що то він ще може робити? Що, яку, ну, ну, то вже, да, я вже кажу, кури під вечір відкриваю, їсти їм давай. Добре, все, вже він крулям дасть, нарве трави, ще є пару крулів. Та й кожен має свої обов'язки, каже часом чоловік. Боже, Боже, наробився. То що, нам більше всіх треба? Боже, замучився, вже, от, вже ті сплять, вже ті там. А я ще нотьки приїхав з поля. А я сміюся з нього, він, ну я поняв, що ти маєш на увазі, бо нам і більше всіх треба. О, бач, кажу, ти сам себе зразу дав запитання, дав відповідь. Ну, бо кажу, п'ятеро козаків далеко, не в кожній хаті. Один із синів подружжя Віктор цього року закінчив школу. Юнак каже, в селі добре, от тільки для молоді розваг мало. Тут замало розваг. Ну, тобто, ну нема куди вийти, ну село, там народу немає і... Ти сидиш весь час вдома, ти нікуди не виходиш. То я почав в сусіднє там їздити з друзями, то там трохи веселіше. Його молодший брат Ігор перейшов до 5 класу. І хоча ще дуже юний, але вже прицілюється до вибору майбутньої професії. Або інженером, або от як тато. Як фермером? Так. Да. Тобі подобається от фермерство? Так. Да. А що от саме подобається в цій роботі? Що тато робить? Зазвичай то він от там на тракторі то молотити, то прискоти, то ще. На тракторі, так? Да. Подобається, що ви? Да. А ще не вчили тебе, так? Їздити? Не вчили ще. Будеш просити, так, як відростеш трошки. Да. Валер'янівці кажуть, незважаючи на відсутність роботи в селі, автобусів, магазину і погані дороги, призвичайлись і до такого життя. Мовляв, жити спокійно тут можна, якби не війна. Саме від війни втекла з Києва і родина пані Тетяни. Коли над нашим домом пролетіла ракета, ну потім ще були взриви, ну і ужас. А ви бачили на власні очі, так, оту ракету? Я не бачила, я чула. Які це відчуття? І потім взриви, ну таке відчуття, все, війна почалась. Як ви приймали рішення з чоловіком, що треба їхати? Ну ми зразу зібрались і поїхали. Тобто не було таких коливань, чи треба, чи може лишитись, може це, тобто зразу, однозначно за ну, рішення? Да, ну. То ще 24 лютого почалося. Ну, а ми, виходить, 24 ввечері ми вже виїхали. Тому що ми поняли, ну, зрозуміли, що війна і треба, ну, кудись подалі тікати. І ви сюди приїхали? І ми приїхали сюди. Нині живуть в будинку бабусі чоловіка. Каже, молоді тут мало. Молодь виїхала, а зараз просто, ну, що війна, то, ну, повозвращалися, ну, я так думаю. Дехто, хто ну, мав да. Куди. Одначе, зізнається, головне, що її дитині тут тихо і спокійно. Вони пораються на городі, відпочивають в затінку дерев, а ще смакують воду з криниці. Кажуть, вона тут, у Валер'янівці, найсмачніша.